Господарство «Агрономія» Арбузинського району – одне з небагатьох в області, які зберегли статус державних сільськогосподарських підприємств. Можливо тому, що є одним з базових по вирощуванню насіння, основи агрономії, основи хліба, основи сьогоднішньої економіки України як держави. 25 років я знаю агрономію і можу зазначити, що нелегкі часи зазнавало це господарство. Були часи достатку, і часи економічної скрути, і часи відродження. І саме часи відродження економічного зростання пов'язані з поверненням талановитого керівника, хлібороба від Бога, не побоюся сказати так, Сергія Михайловича Чмиря. Така доля, то його обрали народним депутатом, то працював на Київщині у науково-дослідних господарствах. І ось півтора року тому третє повернення. Повертатися третій раз важко, але коли повертаєшся на рідну землю, де багато пропрацював, де практично вся твоє життя пов'язане із цим селом, із цим господарством, я тут багато, можна сказати, зробив із цим колективом. Особливо тяжкі були 90-ті роки, тоді ми робили практично даром, тоді дуже важко було втримати господарство. Але ми це зробили. Були роки, коли ми дуже зробили великий скачок. Ми в 99-му, в 2000-му році були одним із кращих господарств в нашій державі. У нас врожайність сягала пшениці 63 центнера з гектара. Були дуже високі соціальні стандарти. Люди отримували дуже високу заробітну плату. В той час ми і в 90-ті роки побудували переробку, практично вся переробка у нас була побудована, всю свою продукцію ми переробляли, крім молока. Зараз частина продукції ми відійшло, ми не переробляємо на олію, у нас макаронного цеха вже немає, тому що його мої попередники знищили, але зараз діючий є ковбасний цех, на якому виробляється чудова ковбаса, на 100% там є м'ясо. 100% м'яса там закладається, там немає ніяких добавок. Також випікаємо свій хліб, який вирощуємо на своїх полях. Цей хліб, зерно ми мелимо в своїй пекарні, то в своєму млині. Млин також дуже добру продукцію дає, тому що якісна сировина. Ну і самі млин також високої якості, всі навколишні села їздять до нас, мелять пшеницю на муку. Також продаємо ми всю продукцію в наших магазинах. Є огородня бригада, є тваринництво, яке у нас збереглося, і ми зараз ним активно займаємося. Також завели ми ферму. Вівцеферму також закупили, асканійську породу кросбері. Ну, господарство, я рахую, що дуже добре розвивається. Я хочу сказати, що, мабуть, це господарство, ця земля, це село, ці люди, це основне моє життя, і це те, що я зробив у своєму житті, це ось тут, в агрономії. Нині відповідальна пора, сівба азимини, але яку пору для хліборобів не назвеш відповідальною. Посушливою видалася осінь, висівати зерно у висушену землю – справа ризикована. Та на ризик тут ідуть свідомо, та й сроки висіву азимини проходять. Тож, все поставлено на чіткий розрахунок, нові технології і високопродуктивну техніку. Зараз державне господарство «Агрономія», підпорядковуємося ми президії Академії Української, працюємо в державній формі власності. Я тут працюю вже, так склалося, що третій раз прийшов до кермування цим господарством. І зараз півтора року я працюю в цьому господарстві. І хочу вам сказати, що нам вдалося дуже вже багато зробити. Я прийшов
то було у нас тут 20 мільйонів боргів, були великі складнощі з технікою. Зараз ми знаходимося, ось сіємо абсолютно чудовою сівалкою Green Plane, нова сівалка, новий трактор купили, значить, сівалка коштує 1,5 мільйона гривень, трактор новий коштує 800 тисяч. Така ж сама сівалка сіє, ось ми це поле закінчуємо, кейсовська сівалка сіє, значить, то також 6-метрова, і з таким самим трактором це ми вже купили, але в минулому році. І я рахую, що ми, значить, на правильному шляху. Це технологія NoTill, нова технологія, яка являється енергозберігаючою. Тут економиться паливо. І зараз ми, на жаль, сіємо суху землю, тому що, як і всі мої колеги, всі сільськогосподарники Миколаївської області зараз сіють суху землю, тому що вологи, на жаль, немає. І ми це робимо, тому що надіємося, що все-таки дощ буде, а він колись буде, і будуть отримані сходи. В зв'язку з цим ми трохи додали норму висіва. Зараз тут сіємо 5,5 мільйонів штук, значить, на гектар насінин. Сіємо пшеницю Богдана, значить, селекції Київського, значить, інституту фізіології рослин. І надіємося на високий врожай. Що нас до цього спонукає, то це те, що ми сіємо новими суперсучасними сівалками, механізмами. Це те, що ми сіємо з добривами. Це те, що ми сіємо, значить, елітне насіння і новітній сорт Богдана. В цьому році у нас на деяких участках він дав до 60 центнерів з гектара. Я думаю, що це не, значить, приділ, і ми можемо отримати набагато більший врожай іменно і цього сорта. Ще є у нас сорти такі, як Хуртовина, значить, є Наталка, є Подолянка. Це ті сорти, на які ми робимо основну зараз ставку. Це сорти, значить, Київського інституту фізіології рослин. Темпи, значить, і строки у нас дуже високі. Ми сіємо прямо з рання і до пізнього вечора, практично до 10 годин вечора сіємо. Все в нас механізовано, загрузка автоматизована, механізована. Значить, тут практично сівальників не треба, все на комп'ютері. Комп'ютер показує, значить, який сушник сіє, комп'ютер показує, скільки вже засіяно. Насіння у нас протруєне, тому оце така у нас тактика і стратегія посіву в цьому році. І я думаю, що виходячи із тої ситуації, яка склалася в зв'язку з недостачею опадів, вона правильна. Зараз ми сіємо по попереднику кукурудза на силос. Це на даний час нормальний попередник. У нас є тваринництво, є корови 280 голів. Ми для них заготували сілос, і зараз ми на цьому полі, це, я рахую, що за рахунок того, що кукурудза на сілос, тут накопичився азот, значить, і ми також буде велика добавка до врожаю. Ну, а органіка повертається на поля з ферми? Так, звісно, ми можемо вам показати. В цьому році ми внесли 5 тисяч тонн гектарів гною на поле. По правді сказати, давненько я не бачив та й відповідних матеріалів у засобах масової інформації не зустрічав, щоб на поля повернулися органічні добрива. Можна сказати, золото для відтворення гумусу, родючого пласту для наших ґрунтів. І не просто для показухи, а по 50 тонн на гектар, що є відмінною ознакою агротехніки і грамотного господарювання. Це заправка поля для родючості на 10-12 років. В цьому році ми внесли 5 тисяч тонн гектарів гною на поле. Воно тут, до речі, рядом з фермою. Я вам хочу сказати, що дуже багато років, на жаль, в агрономії мої попередники цим не займалися, і в нас накопичилися дуже великі запаси гною. І ми в цьому році практично весь гній вивезли на наші поля.
Зараз йде процес вже його, значить, заорювання в землю. Скільки одержуєте? Кожен гектар скільки? На кожен гектар ми, значить, дали по 50 тонн гною на гектар. Я думаю, оце головне. Да. Ви розумієте, що це, значить, набагато, значить, воно потужніший агрозахід, ніж мінеральні добрива, тому що мінеральні добрива є мінеральні добрива. Органічні добрива, вони на багато років, по крайній мірі, на років 10, а у нас там сипець чистий, вони дають, значить, поліпшують наші ґрунти. І я рахую, що тут ми на правильному шляху знаходимося. Що б там не говорили, але збирання урожаю – найприємніша справа для хлібороба, бо то квінтесенція праці за весь рік. Так, да, дійсно, ми збираємо зараз соняшника, в самому розпалі у нас іде збирання соняшнику. Соняшник у нас добрий в цьому році, незважаючи на потужну таку засуху. Ми думали, що буде він набагато кращий. Сподівалися, але ну, зараз ось на цьому полі ви бачите дуже добрий соняшник. Тут ми збираємо 28 центнерів з гектара. Посіяний тут гібрид Форвард. Форвард гібрид – це гібрид нашої української селекції. До речі, ми його вирощуємо на місці, у себе. Купуємо батьківські форми. Батька-матір, потім на участку гібридизації розмножуємо, збираємо, потім його перероблюємо на Миколаївському насіннєвому заводі «Насінпром», затарюємо, звісно, там в мішки, додаємо туди добавки, всі обробляємо насіння. І це насіння дуже якісне, якщо фракція там 3,5 або 3,2, значить, ну, тут ми на цьому полі сіяли фракцію 3,2, і отримуємо зараз для цього року дуже добрий, потужний врожай – 28 центнерів з гектара. Я рахую, що ми тут вбиваємо два зайця. По-перше, ми економимо на насінні, на вартості, тому що імпортне насіння, воно дуже і дуже дороге. І воно пристосовано, воно вирощувалося в європейських країнах, там атлантичний клімат, по-любому там їм треба більше вологи. Якщо в такий засушливий рік, як цей рік, а таких років становиться з кожним роком більше і більше, значить, наші сорта, наші гібриди практично не уступають, а деякі навіть перевищують врожайність імпортних гібридів. Тому що імпортний гібрид в цьому році є такі поля, я особисто бачив, що він просто згорів. Там просто врожай, значить, на рівні 5-6 центнерів з гектара. Тому ми дуже надіємося, сподіваємося на добрий врожай соняшнику. Ми пообіцяли, значить, нашим працівникам премію. І я думаю, нам під Новий рік буде, значить, з чого видати, іменно коли ми продамо соняшник. Ми будемо ще купувати за рахунок соняшнику нову техніку. Ми будемо вкладати в виробництво, значить, соціальну сферу для того, щоб розвивалося наше господарство. Ми знаходимося на таку господарство. Це, так би мовити, святая святих хлібороба. Сюди звозять урожай, тут обробляється насіння, тут воно готується для продажу, тут воно готується і для посіву. Тут зараз знаходиться ось протруєна пшениця, яку ми висівали, яку ми бачили на полі. Це той же самий сорт Богдана. Вона вже протруєна, чекає своєї черги і буде посіяна. Да, ну, зараз ми сіємо по кукурудзі на силос, а потім будемо сіяти і по соняшнику. Також ми бачимо там вдалині, це еліта вже підготовлена на продаж. Озима пшениця, ми продаємо, вже багато сортів продали, і також вона готова на посів. Ми в цьому році будемо сіяти озимих більше 2000 гектарів.
Також тут зберігається і переробляється наш соняшник, який вродив у нас в цьому році. Ми його вже скоро будемо починати продавати. Цікавляться вже покупці. Покупців на нашу продукцію багато, тому що продукція сама по собі дуже якісна, з високим вмістом олії. Також вона з низьким вмістом сміттєвих домішків. Чиста, абсолютно нормальна, екологічно чиста продукція. Також на току знаходиться наша деяка техніка. Насамперед, це наш оприскувач, який ми в цьому році купили в кредит і повинні розрахуватися до 1 грудня. Це наш оприскувач, коштує він 4,5 мільйони гривень. Ми вже половину за нього заплатили, розрахувалися, а тепер будемо продавати соняшник і іншу частину ми обов'язково... Схожий на НЛО. Да, сучасна дуже техніка, дуже сучасна техніка, працює автоматично і за зміну може навіть до 300 гектарів зробити за світловий день, за світловий день може, але може працювати навіть і вночі. По приборам вночі також навігатор може працювати, навігатор, да. Дуже добра, сучасна техніка, ми зараз переходимо. І завдяки цьому ми сподіваємося на покращення, на великий рибок, стрибок в нашій навіть продуктивності. Навіть затрати, так що... Да, чим затрати без затрат, результата не буде, його просто не отримаєш. За відсутності Сергія Михайловича зникла з полів і городина. Для селян це неприпустимо, адже їх годувальниця – земля. Дуже багато розвелося недобросовісних конкурентів, які працюють і в м'ясі, значить, підробками займаються, і дають дуже багато добрив, нітратів, на овочі, і є від цього отруєння, люди труяться. Тому ми вирощуємо все тільки екологічною чисту продукцію, починаючи з огородньої бригади і закінчуючи свинарством, скотарством, все тільки по плану, по екології. З радістю повернувся Сергій Михайлович до своєї домівки, до матері землі. Та інакше не могло й бути, адже він з діда-прадіда син її. Віриться в щасливе відродження агрономії з таким господарем. Не побоюся й такого слова – професором землеробства. Але не тільки про це. Переймається Сергій Михайлович і тим, щоб допомогти своїй малій батьківщині – арбузинці. Якщо мене оберуть депутатом обласної ради, я хотів би просто допомогти землякам і не тільки Арбузинщини. Значить, у нас дуже жахливі дороги, і це я пов'язую з тим, що у нас в Арбузинці немає свого райду. Нас з'єднали з братським райду. Це було б одним із моїх завдань, щоб у нас було арбузинське райду, щоб все-таки трохи поліпшити і побудувати, поремонтувати наші дороги. Це, в принципі, якщо ти ефективний менеджер, якщо ти ставиш високу ціну, ціль, це, в принципі, можна все зробити. Я не хочу багато критикувати попередніх керівників Арбузинщини, але те, що вони робили, мені здається, вони робили абсолютно з точністю до навпаки. Як можна було вкласти багато коштів в той же самий будинок культури, і до сих пір він стоїть недоремонтований, недобудований, а кошти туди державні пішли по різним програмам. Я маю приклад в Братському районі, там, наприклад, зробили будинок культури, і це все можна зробити. Ви розумієте, я бачу просто за півтора року ми тут перевернули і зробили дуже багато. Тому можна це зробити, може не так швидко, звичайно, але все можна зробити. Просто треба, щоб було бажання. Корінням вросла родина Сергія Михайловича в рідну землю, рідний край. Рідко, за невідкладними справами, можна зібратися ось так, по-сімейному, за чашкою чаю та домашнім пирогом. Справ у всіх вистачає. Син Ігор – агроном, зять Олег – інженер, дочка Оксана, онук Сергій – тезка діду і вже має свій характер, дружина Світлана,
берегиня сімейного щастя, окрім професійної роботи. А ще є онука Марійка, невістка Валентина. Мир дому цьому хліборобському.